зібралися на головній площі села, аби спільними зусиллями вирішити проблему, що виникла між представниками влади та громадянами. Жителі Карицьківської громади готують заяву щодо висування недовіри до голови. За словами місцевих, такому рішенню передувало систематичне ігнорування проблем жителів громади, відсутність діалогу та корупція. Зробили під час зустрічі, зробили збор про народну ініціативу, відкликання Мушка Михайла Михайловича з посадою голови у зв'язку з нашими подіями, які відбуваються в нашому ОТГ. Як розповідають працівники освіти, вони постійно зверталися до очільника громади задля врегулювання важливих питань. Проте у відповідь так нічого й не отримували. Зазначають, що діючий голова громади не звітував про надходження коштів та їх освоєння. Наш голова ОТГ Мушка Михайло Михайлович взагалі бездіяльний. Він якщо і робить якусь роботу, то не до кінця. Він абсолютно на наше ОТГ не звертає увагу. А якщо звертає, то взагалі по корупція. В нас процвітає корупція. Розумієте? Я неодноразово до нього зверталася як за освіту. У мене є питання багато по освіті. Я зверталася до нього по одному питанню 3 рази, і він 3 рази мені давав окремі інакші відповіді. Розумієте, людина не йде на контакт, людина не веде діалоги із громадськістю, людина не веде взагалі ніяких бесід. Звіт нашого голови ОТГ вже давно не був. Він взагалі не звітує, робить, що хоче. Депутат Карицьківської сільської ради розповідає, непорозуміння з головою постійно виникали і у депутатського корпусу. За словами чоловіка, кошти у громаді розподілялися лише за рішенням голови. Він і визначав пріоритетні сфери та ті, що, на його думку, коштів не потребували. Я був голова бюджетної комісії. Через деякий час я відмовився його підписувати ті документи. Він забрав, коротше, лишив мене. Маємо бюджет, складаємо бюджет, та треба розписати соціальний розвиток села. Він то не хотів, бо йому не вигодно було те, щоб, наприклад, щоб був по порядку. А коли що хоче, то він собі то підкине, то відміне, то зробить. От. І дуже багато грошей йшло, коротше, по таких місцях, що коротше, ми не проти були того, що робити. Я казав, що треба то депутата, ми будемо голосувати. Ну він, коротше, Павелку Івана Дмитровича він убрав від того, бо тому що той ся розумів по школі. Він всіх побирав, взяв лише своїх. Всіх своїх. Я виступав по тому, по що почалася вся у нас, коли збирали гранати. Я на тих зборах був. Я то виходити. Я то хотів запитати його, кому мені прийде платити сіно. Той ся взорвав, а кому буде платити? Я постраждавший теж. Я виходжу. Я йому тоді хотів задати питання. Михайло Михайлович, це вина 50% ваша, 50% того дурачка, що ви гранати. То другий такий. Останньою краплею для громади стала ситуація, що мала місце наприкінці грудня минулого року, коли один із депутатів підірвав бойові гранати просто під час бюджетної сесії. Я не задоволена, а головна причина в тому, що через його добавку до зарплати і премію 100% загинули наші громадяни, які не були причетні до того, до тої всієї події, багато постраждали. Це сама головна причина. Місцеві запросили голову громади на зібрання виборців, проте Михайло Михайлович на них так і не з'явився. Ми намагалися поспілкуватися з Михайлом Мушкою, аби з'ясувати причину конфлікту з громадськістю. За його словами, він сумлінно виконує свою роботу, а всі претензії виборців – це лише прискіпливе ставлення. Я можу сказати, що реагую, що даю звіт і що корупції немає. Оце я все, що можу сказати. А у них є факти, конкретні лист, яким вони зверталися до мене. А я казав, що ні, ну, тобто лист зареєстрований, а я на нього на протязі деякого часу не дав відповідь, ну, законного часу, чи щось друге, чи просто то вони зібралися і казали. Це таке, ну, то їхня особиста думка. Чи запрошували? Конституційних мені недовіру немає, і я буду своє право відстоювати у суді і захищатися. То, що не збиралися, то їхнє право, але моє право захищати себе, і я це буду робити. Голова громади запевнив, що надасть усі необхідні документи, що підтверджують його слова, проте зустрітися з нами так і не зміг. Я можу дати все з підтверджуючими документами і так далі, і так далі. Що треба від мене? Я готовий до зустрічі з вами, до співпраці з вами, до дати коментар. А своїх колег, що були присутні на зібранні, ні, Михайло Михайлович планує позбавити мандата. Були колеги, але я на них напишу доповідну і їх притягнуть до відповідальності. Можливо, і звільнять з депутатів. Заберуть у їхній фракції, у мене записано, то зафіксовано, котрі колеги, я їх всі бачив,
І я напишу їхній фракції, що вони порушують законодавство, що вони впливають на ініціативні групи своїм депутатським статусом. І буду апелювати, буду клопотати, щоб їх виключили із депутатських груп. Зараз Керецьківська громада збирає необхідну кількість голосів задля висування недовіри до голови. Після чого документ має пройти всі необхідні бюрократичні процедури згідно чинного законодавства.